Нестерпний сморід і вода білого кольору. Такий вигляд нині має річка Хомора на Житомирщині. Місцеві жителі скаржаться, що це не вперше у воду скидають нечистоти. Але цього разу в річці масово гине риба. Людям радять навіть не наближатися до водойми. Хто труїть воду, розбиралися наші журналісти. Вчора отакої гадості була у нас засрана вся річка. Це точно не мул. Ну, смердить воно каналізацією. Такий вигляд має нині берег річки Хомора. Жителі селища Першотравненськ розповідають, щороку наприкінці весни спостерігають неприродний колір води і чують сморід. Люди не відкривають вікна і навіть на вулицю не виходять, щоб погуляти, бо такий сморід невозможно взагалі. Можна втравитися від цього запаху. Це відео зняла місцева жителька. На ньому вода брудно-молочного кольору і сотні рибин, що здихаються. Вода кипіла від риби. Ми її ось так голими руками, уявіть собі, отакі вокарасі голими руками виймати з води. На думку селян, відходи в річку скидає картонно-паперова фабрика, що за 20 кілометрів від Першотравневська. Вони намагалися зустріти з її керівництвом, однак до людей ніхто не вийшов, а на телефонні дзвінки ніхто не відповідав. Не реагує фабрика і на запити місцевої влади. Ми знову заключили всі контролюючі органи, почали брати проби, знову звертатися до керівництва фабрики, але керівництво фабрики знову на наші прохання відповіло, що в них все нормально, в них ніяких проблем немає, це ваші проблеми, ви з ними розбираєтесь. Ситуацію із мором риби в річці з'ясовували представники Держінспекції з охорони навколишнього середовища. Вони попередньо встановили, що воду забруднює саме паперова фабрика. Було зафіксовано нижче місця скиду, значить, значний скид невідомої речовини сірого кольору з неприємним смородом. Ось, які, значить, з наданої інформації місцевих жителів, дійсно, що якби вони підтверджують, що це був скид з очисних споруд Понінківської картонної паперової фабрики. У райдержадміністрації кажуть, що відходи в річку заливають уже третій тиждень. Масова загибель риби у Хоморі була і торік. Тоді ситуацію вдалося нормалізувати, річку почистили. Нині селяни кажуть, якщо нічого не зміниться, будуть перекривати дороги. Олена Бунд, Дмитро Поліщук, новини на Першому.